Поки у Верховній Раді думають, у Львові вже роблять. Місто зголосилося допомогти з мобілізацією і завдання перед собою поставило не з простих. Мерія взялася одразу за укомплектування елітних військ – десантно-штурмових та морської піхоти. Для кращої реалізації обрали метод пряника, тож відтепер кожен або кожна, хто підпише контракт з такими серйозними силами, отримає від міста немало-небагато аж 50 тисяч гривень. Щоправда, така солідна виплата буде одноразовою. Коли сьогодні є хлопці і дівчата, які мають намір укласти контракт, ми також повинні їх підтримати. І я думаю, що допомога від громади в розмірі 50 тисяч – це цей перший крок, який ми можемо зробити. У Міністерстві оборони таку ініціативу міської ради зустріли широкими обіймами. Кажуть, що план без перебільшення ідеальний, адже наповнить війська дійсно вмотивованими людьми. Усі засоби, які дозволяють належним чином комплектувати сили оборони відповідно мотивованими людьми, а зараз ми говоримо саме про мотивованих людей, це прекрасно. Тому такі ініціативи – це добре. Звичайно, було б ще краще, якби вони максимально множились по всій країні. У самому центрі комплектування зізнаються, що на миттєвий результат не очікують. Адже піхота та десантники – це ті бійці, які є тараном для пробиття ворожої оборони. Ми не очікуємо зразу великих результатів, але це вже щось. Якщо на рівні громади, міста приймаються такі відповідні рішення, це додаткова мотивація. І поки ви думаєте над цікавою пропозицією мерії, управління соцзахисту вже взялося за розробку усіх номенклатур, які вже найближчої сесії мають затвердити депутати. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. Цинічна зрадниця переховувалася у Львові. СБУ схопили колаборантку з Херсону, яка допомагала рашистам незаконно депортовувати дітей з України. Це важко повірити, але негідниця під час окупації рідного міста була заступницею керівника Центру екстреної допомоги та власноруч дала ворогу 24 швидких, якими і вивозили дітей. Після визволення Херсону посібниця окупантів втекла до Львова і навіть встигла оформити собі соціальну допомогу. Далі вона планувала виїхати за кордон, однак не судилося. На пункті пропуску Краківець з радістю затримали правоохоронці. Служба безпеки також встановила, що командування окупаційних угрупувань РФ залучало швидкі для евакуації поранених загарбників з передової до військових шпиталів країни-агресора. Крім того, напередодні звільнення Херсона російські війська переправили вкрадені медавтомобілі на лівий берег річки Дніпро, де поставили їх на баланс адміністрації Гаутляйтера Сальдо. Згодом при обшуках за адресами проживання фігурантки у Львові та Херсоні було вилучено флеш-носії та документи з доказами злочинної діяльності. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме пособництво державі-агресору. Їй вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Станом на зараз триває розслідування, а зловмисниці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією усього майна. Прикордонники викрили організаторів чергового каналу незаконного переправлення чоловіків до сусідніх країн. Житель Прикарпаття діяв разом зі спільниками. Вони укладали зі своїми клієнтами фіктивні договори про працевлаштування. Надалі відомості відносно псевдоводіїв вносились до системи «Шлях». Після чого мешканець Івано-Франківської області перевозив чоловіків призовного віку через державний кордон. В ході обшуків вилучили відповідні речові докази. Зняли прикраси та розкрижували на гілки. Головний символ свят – львівську ялинку – сьогодні відправили на утилізацію. Цьогоріч красуню місту подарувала сім'я з Білогорщі. І більше місяця 14-метрове дерево прикрашало площу біля оперного театру. Комунальники кажуть, що стовбур ялинки віддадуть на потреби ЛКП «Зелений Львів», а гілки здадуть на компостувальну станцію, куди потрапляють і інші ялинки міста. Тут такий чисто символічний також є факт, що міська ялинка теж повинна бути правильно утилізована. Тому сьогодні працівники Львів спецкомунтрансу її завантажать і повезуть на міську компостувальну станцію на Пластово 13, а вже інша грубша деревина буде відвезена до Зеленого Львова. Тому таким чином ми закликаємо львів'ян теж не викидати свої ялинки, а правильно їх утилізовувати на місцях і локаціях, які були подані. І відповідно також просимо не вкидати їх до контейнерів. У домівці врятованих тварин через негоду замерзають близько 100 псів. Частину хвостатих сюди привезли працівники притулку після підриву Каховської ГЕС. Інших принесли військові та небайдужі з півдня країни. Поселили нових жильців у вольєрі.
Ми намагаємося утеплити своїми силами, як тільки можемо. Стелимо їм ковдри. В нас в вольєрах насипана тирса для того, щоб було тепліше від підлоги. Також лежаночки, міняємо воду декілька разів на день на теплу, корм постійному доступі, щоб собака могла їсти, скільки їй потрібно. Ось також деяких собак доводиться вдягати насправді. Через низьку температуру вода у вольєрах замерзає. Волонтери роблять усе, щоб собачкам було комфортно. Також вирішили використати закордонний досвід, зазначають у домівці врятованих тварин. Тому ми запропонували таку ініціативу, яку зробили вже в Кракові, взяти на зиму на перетримку песиків для того, щоб їх зігріти. Кожна бажаюча людина може прийти, познайомитися, обрати собі друга, якому вона хоче, надати прихисток на час холодів. Ось ми підписуємо договір про те, що це перетримка, а не повна передача тваринки. Однак, якщо ви все ж вирішили прийняти пса у свою родину назавжди, то працівники підуть вам назустріч. Також було прийнято рішення оновити вольєр, щоб він міг витримати низьку температуру. Зараз ми відкрили такий великий збір для перекриття передньої частини боксу для собак. Ось, як можете бачити, ми вже починаємо деякі роботи для обрахування кількості вікон і також перекриємо ззаді. Тому скоро тут буде набагато тепліше і закликаємо людей долучитись до цього збору. У нас вже є піч всередині, завдяки людям ми зібрали ці кошти. У нас є піч зараз всередині, але, звісно, вона буде більш ефективна, коли ми перекриємо віконним перекриттям спереді і ззаду, щоб не сквозило і щоб було тепло, утримувалося. Якщо ви бажаєте долучитися до збору коштів на облаштування вольєру, то пересилайте гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на вашому екрані. Також працівники домівки будуть вдячні, якщо ви зможете принести ковдри для звіряток та їжу. Давид Берішвілі, Семен Пулик, Правда тут, Львів. Ані сорому, ані совісті у Львові спіймали мародерів, які намагалися обікрасти будинок, в якому наприкінці грудня стався вибух. Ця трагедія забрала життя одразу трьох людей, а ще п'ятьох вклала на лікарняні ліжка. І поки львів'яни співчувають бідолашій сім'ї, яка залишилась без даху над головою, двоє негідників вирішили нажитися на людському горі. Тільки послухайте, о 8 вечора 37-річний злодій забрався до напівзруйнованого будинку разом із своєю 27-річною подругою. Те, що їх можуть спіймати на гарячому, мародери навіть не думали, тож спокійно займалися своїми мерзенними справами. Але в цей час пильний сусід був на сторожі та миттєво відреагував на дивні звуки за стіною. Вже за кілька хвилин поліцейські були на місці та схопили негідників із награбованим майном. Їх помітив сусід та повідомив про це на оперативну лінію 102, а згодом чоловік допоміг правоохоронцям затримати зловмисників. Ними виявилася львів'янка віком 27 років та мешканець міста Львова віком 30 років. Вони затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці вилучили в них речові докази. За фактом замаху на крадіжку триває досудове розслідування. Внаслідок ДТП на Львівщині травмувалися двоє дітей. Подія трапилася на трасі Київ-Чоп поблизу села Добряни. Між собою не розминулися автобус та мікроавтобус. Що саме сталою причиною зіткнення, наразі невідомо. Внаслідок ДТП хлопчик та дівчинка, які перебували у бусі, були госпіталізовані. Наразі відкрито кримінальне провадження, що загрожує винуватцю трьома роками обмеження волі.